9 днів після смерті дівчини в аварії напроти лавини. Чому 16-річна Даша опинилася під колесом тролейбуса, до цього часу не з'ясували. Свідчення очевидців різняться. Це Даша, студентка першого курсу училища імені Бортнянського. Сюди у день смерті дівчина їхала на пари. У день, коли сталося ДТП, Даша поспішала на заняття у цю аудиторію. За розкладом у неї були заняття з рисунку. Це її викладач, яка того дня запізнилася на свою пару через ту ж аварію. В той день я так же, як і Даша, торопилась на заняття. И так получилось, что мы ехали в одном троллейбусе. Мое мнение, что она была в этом троллейбусе, она попала в троллейбус. Троллейбус был настолько набит, что я стояла между средней и задней дверью и все время смотрела на эту среднюю дверь и думала, вот закроется она или нет. Вот и как раз и во время посадки Даши. Но я ее как бы не видела, что вот это именно она. Но она оказалась на средней площадке прямо возле двери. Дверь закрылась, я это видела точно. Когда дверь закрылась, он поехал. Почему она открылась во время движения, я вам сказать не могу. Правоохоронці таку версію чули, але перевагу віддають іншому сценарію. Ну, на даний час основна версія, що дівчина доганяла тролейбус і підсковзнулася і попала під тролейбус. Покази свідків, які на даний час є, які опитані, вони різняться. Чому і слідство триває? Тому що одні свідки кажуть, що вона наздоганяла тролейбус, другі свідки кажуть, що вона випала з тролейбусу. В цих нових тролейбусах, як і в самолітах, є чорний ящик. І його має вскрити спеціаліст. І от теж, це теж буде проводитися експертиза, і от це все буде учтено в кримінальному провадженні. Нагадаю, 9 лютого на зупинці навпроти лавини дівчина потрапила під колесо тролейбуса. Через травми голови вона померла на місці. Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Тому, кого визнають винним, загрожує до 8 років позбавлення волі.